Очевидно, що цьогорічні зимові свята Різдво будуть іншими. Як це вже було й минулого року. Напевно, багато традицій упустимо, адже чимало родин так і не зможуть повністю зібратися разом удома. Хтось воює, хтось волонтерить, хтось ще й досі перебуває за кордоном. Святкувати під час війни завжди непросто, та в різні часи люди все ж берегли святковий дух, прикрашали ялинки, робили вистави для дітей, готували святкові вечері для солдатів на фронті. Українці тільки у 20 столітті пережили кілька воєн, але колядки Щедрівки як оберіг завжди допомагали психологічно у важкі часи. Магія цьогорічного проєкту «Територія Різдва Силу Роду» буде особливою. Артисти через святкові композиції обов'язково зроблять святвечір казковим і сповненим надій, навіть якщо війна ще триватиме. Відома співачка Анна Добриднєва зараз активно допомагає рідній країні здолати російського ворога. Дівчина регулярно дає благодійні концерти та збирає гроші на підтримку ЗСУ. Часто до захисників та захисниць на передову чи в тил до переселенців за ній їздить її мама Наталя. Завдяки території Різдва Сила Роду вони вперше з'являться разом на одній сцені в дуетному виконанні. Я не включив мікрофон. Бачите, як? Це був найкращий дубль, а вони записали його. Все, розходимось. Може тобі трошки ближче? Є? Оу, є! Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Це моя мамочка Наталя Добриднєва, і, власне, завдяки цій прекрасній жінці я і займаюся музикою, тому що вона мій перший вчитель, вона моє натхнення, і своїм прикладом вона показує, що дійсно от сила роду – це дуже важливо. І для мене велике щастя заспівати цю колядку «Нова радість», нашу улюблену з мамою колядку разом в цьому проєкті. «Нова радість стала» – це наша улюблена з мамою колядка. Ми її співаємо щороку. І мама довгий час була регентом в церковному хорі. Я так само співала в церковному хорі. І це наша улюблена колядка. І так сталося випадково. Але ми знаємо, що ці випадковості зовсім не випадкові. Нам запропонували заспівати саме цю колядку. Тому це такий знак, правда? Біль кожного українця – це наш спільний біль. Але ми маємо жити далі. Показувати своїм прикладом, що в найскладніших ситуаціях у нас є приводи для чогось світлого та радісного, як різдвяні свята. Нова радість обов'язково стане. Було легко, але дуже відповідально, тому що нова радість, ми прославляємо народженого Ісуса, тому це дуже зворушливо. Мені здається, що Різдво – це таке світле свято, яке ми всі чекаємо. І це не тільки про світле свято, це про, взагалі про надію всієї нашої України. Тому налаштуватися на цей лад кожному українцю дуже-дуже легко. Я вважаю, що ці проекти не тільки потрібні Україні, вони просто необхідні, тому що наші прекрасні захисники і захисниці б'ються не тільки за цілісність нашої землі, за кожного українця, українку, за всю нашу націю, а в першу чергу ще й за нашу культуру. І цим проектом ми мотивуємо вивчати нашу культуру, приділяти їй більше часу. І такі проекти, тим більше на Різдво, мені здається, що це дуже-дуже круто. Христос родився,
зівиво оплотився, як чоловік пеленами у Бога повився. Будемо співати, небо прославляти, дай нам Боже щастя всім. Молодець, сміливіше. Небо прославляти, дай нам Боже щастя всім. Давай. Боже, умніця, ще один дай такий. Давай. Будемо співати, небо прославляти, дай нам Боже щастя всім. Цьогорічні звучання у проєкті «Територія Різдва Силу Роду» – це абсолютно новий формат колядок та щедрівок. Композиції викликають нові емоції та з впевненістю можна сказати, що допоможуть відчувати українцям атмосферу свята у серцях довгими зимовими вечорами. Ангели співають Бога, прославляють Бога, прославляють. Вчора з вечора, а вчора з вечора з неба знову гора. Хорошо, хорошо, добре. Розпал літа і триває підготовка до території Різдва Сила Роду. Війна розкидала артистів, які донедавна всі жили практично у Києві, по всій Україні. І тому творчий процес, він не обмежується зараз нашою улюбленою студією. Ми записуємо її в різних локаціях. І з одного боку це виклик для мене, звичайно, а з іншого боку всі дуже відповідально ставляться, всі з любов'ю величезною ставляться до колядок, щедрівок. І я дуже вдячна учасникам проєкту за те, що вони, як справжні перфекціоністи, хочуть зробити все якомога краще. Я ще записала вже свою першу пісню, коли нікого не було, нікого не запрошувають. Ну і сподіваюся, що запишу так само найближчим часом другу пісню, а також у нас в проєкті буде брати участь багато дітей. І якщо ви побачите в проєкті когось, кого ви не впізнаєте, то це ми робимо навмисно, щоб ви, по-перше, розширяли свій кругозір музичний, а по-друге, щоб вас чимось заінтригувати. Ми не всіх учасників проєкту відкриваємо з самого початку. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. І вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хоча в нас іще десь третина матеріалу в процесі запису, але ми вже почали підготовку до зйомки, вже підписуються контракти, хореограф думає над постановками, думаємо над образами. От, але я не впевнена, що цьогоріч ми зможемо зробити там, не знаю, якесь супер-мега-шоу, тому що, по-перше, ми обмежені в фінансових можливостях. По-друге, війна і будь-яка така розкіш, вона сприймається в штики суспільством і нами, тому що ми всі волонтеримо, і для нас важливіше підтримати армію, ніж потратити на якусь дурницю в воєнний час. Тобто в мирний час це було б дуже важливо, але все має бути максимально красиво. Тому, як знаєте, було колись, коли у подружок брали там платтічка, щоб на побачення піти. От щось, мабуть, будемо робити таке.
щоб теж було. Ну, це я реально розповідаю це для того, щоб люди розуміли, що культура теж страждає від війни, і не все так гладко, і не все так, як ми хочемо, але все на характері, все на харизмі, все на бажанні працювати, встигнути все в робочому графіку. Ну, як керівник, я змушена слідкувати за робочим графіком. Наступного тижня ми продовжимо вам показувати ексклюзивні кадри із створення проєкту «Територія Різдва Сила Роду», аби ви вже відчували вайб та меседжі давніх українських колядок і щедрівок у ритмах 2023 року.